Зараз Росія намагається організувати нам геополітичну гангрену, доводячи всьому світові, що низка українських областей, які вони свавільно включили до свого складу восени 2022 року, вони є російськими. Пам'ятаєте, як під час переговорів в Стамбулі російські журналісти кричали українському міністру оборони Рустему Умерову, коли українські війська вийдуть з російських територій? Як це? Ну це ж, розумієте, це абсолютна підміна понять. Це фальшування всього, що відбувається. І якщо ми не будемо належним чином давати відсіч, але відсіч ми маємо давати максимально спокійно, максимально виважено, максимально аргументовано. Це те, що вибиває, я б сказав, всі козирі з рук Путін-ферштеєрів і дозволяє Україні просувати свою лінію максимально ефективно.